Вітаємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. У Хмельницькому шиють сумки із старих рекламних банерів за кошти міського бюджету, виділених в рамках громадської ініціативи. Програми громадської ініціативи. Про цю програму та сумки із банерів поговоримо разом із Оксаною Казмірчук, головною спеціалісткою управління економіки Хмельницької міськради, та Андрієм Зоїним, головою громадської організації «Територія» та автором проєкту, який дарує друге життя банерам. Вітаю вас. Добрий день. Пане Андрію, як вам прийшла в голову ідея творити сумки із банерів? Ну, вона прийшла роки три назад, бо ми на фестивалі все, що маємо, перетворюємо на якісь сувеніри для людей, які приходять на фестиваль. Тому що вони після фестивалю забирають все, що бачать. І так як у нас лишалось багато банерів, а ми прочитали, що вони в землі розщепляються близько 100 років, то ми хотіли якось їх використовувати цікаво, на якісь сувеніри чи нам ще якось. Але сувеніри з них не дуже, а от сумки вийшли досить такі цікаві. Ми знайшли дизайнера Хмельницького, що дуже для нас важливо, бо він такий локальний дизайнер. Він розробив цілу колекцію і, ну, і все. Ми її протестили, вони досить такі прочні. І потім ми написали проєкт на цей бюджет, виграли його, і зараз будемо презентувати їх на фестивалі модні. Зараз ми поговоримо про проєкт, але перед тим я хотів зауважити, що ви прийшли на ефір зі сумками, а зараз ми телеглядачам покажемо крупним кадром. Буквально зараз, дивіться. І більш молодіжний, тут артистка ця Юля Саніна. Ми використовуємо будь-які банера. Оцей, наприклад, свиньою. Я вже казав, що це була сільгоспвиставка, після якої залишились банери, там вже дати були старі. Ну, тут ми подкладочку пошили, карманчики є. То все, туди можна класти гроші і йти за покупками. Ці штуки, бачите, вони ми використали як в автомобілі, в машинах, в ці ремні, але досить плотно. Ну, ми даємо гарантію, там роки три точно вона походить, а може і більше. Оксано, а що таке взагалі ця програма громадської ініціативи? Ну, ця програма в нас в місті реалізовується з 2016 року. Затверджена вона на 16-20 роки. І, зокрема, на 19 рік передбачено 1 000 000 гривень. Тобто вона спрямована на підтримку громадських організацій для того, щоб акумулювати ресурси міської влади і також громадськості для реалізації проєктів, які спрямовані на розвиток міста у пріоритетних для міста галузях. Наприклад, на 19 рік у нас пріоритетним напрямком був креативний Хмельницький. До речі, от громадська організація виграла саме завдяки тому, що їх проєкт відповідав ось цьому основному напрямку пріоритетному. А от цікаво, якщо гуглити громадські ініціативи в місті Хмельницькому, то пошукова система перше, що видає, це громадський проєкт «Хмельницький бюджет участі». Яка між ними різниця? Справа в тому, що у місті діє дві програми. Це громадські ініціативи і також програма бюджетування за участі громадськості, бюджет участі. І у нас існує на сайті міської ради платформа «Громадський проєкт». Тому ось так одразу попадаємо на громадський, так, назва ключова. Різниця в тому, що громадські ініціативи, то надається співфінансування громадським організаціям, ініціативним групам, також іншим неприбутковим громадським організаціям на умовах співфінансування проєктів. А громадський бюджет, тобто бюджет участі, авторами проєктів є фізичні особи. Тобто кожен мешканець міста Хмельницького, якому виповнено вже 16 років, він може подати свій проєкт, і голосування відбувається в електронній системі. І в разі його перемоги реалізацію цього проєкту здійснюють наші виконавчі органи, а у громадських ініціативах здійснює сама громадська організація, яка стала переможцем. Зрозуміло. Андрію, а чому ви вирішили шукати кошти для своєї ідеї в рамках цього проєкту? Тому що це самий простий спосіб, ну, на мій погляд, знайти кошти на реалізацію ідеї і плюс саме в місті Хмельницькому. Тому що ми громадська організація з міста Хмельницький, гроші надаються владою громадським організаціям з міста Хмельницький, якщо мають цікаві проекти. І ми його подали. Ну, я можу сказати, що якщо б ми не виграли, ми подали кудись інше, наприклад, на спільну кошт. Але там складніша система, бо там подають зі всієї України проекти. А сюди, наприклад, на жаль, в Хмельницькому не так багато громадських організацій, які подають багато проєктів, тому ми от подали, і бачите,
виграли і радимо іншим також придумувати цікаві проекти і подавати їх. Але в будь-якому випадку ви б ці гроші би знайшли. Я думаю, да, тому що ідея дійсно цікава і потрібна. Знову ж таки, зараз модно zero waste, ці переробки, екологічність. І ми дивимося, що вже великі ТРЦ забороняють кульки пластикові. Тобто все йде до того, щоб людина мала одну сумку і ходила з нею за покупками, тому що щоб не забруднювати, да, навколишній світ. А пані Оксано, а якщо говорити про інші ідеї, які були переможцями в рамках цього проекту, що це було за ідеї? У нас переможцями стали 12 проєктів. Зокрема, вже один проєкт реалізований. 20-21 червня в молодіжному парку проведено дводенний американський пікнік. Можливо, хтось був учасником. Захід організовували з метою знайомлення хмельничан з культурою, американською культурою. Були проведені мовні клуби, спортивні ігри, виступи англомовних виконавців, покази кіно «Просто неба». Організатором стала громадська організація «Спелеологічний клуб «Атлантида». Також зараз в процесі реалізації проєкт «Модні». То ви також вже, напевно, про нього чули. Переможець міської, значить, минулого року проект реалізовувався як фешн-фестиваль показів дитячого і дорослого одягу. Основним вектором фестивалю стала підтримка локального виробника. І я, у цьому році трішки переб'ю. Я хотів звернутися до глядачів і сказати, що наступної п'ятниці, тобто цієї п'ятниці, ми також поговоримо про проект «Модні» та про ті бренди, які виробляються на теренах Хмельниччини, про те, чи легко їм чи складно працювати в нашій області. Детальніше в п'ятницю о 19:20 в темі дня. 17 серпня в фінальному показі будуть брати участь 7 колекцій учасників конкурсу, який буде проводитись в рамках громадської ініціативи цього року, переможець в рамках проєкту «Модні». Але, напевно, заявок переможців стало менше, чим було заявок. Які були недоліки, через що ви не дали перемогу іншим? Справа в тому, що конкурсна комісія проходить в два етапи. Перший етап, от, якщо в нас подавалися 26 проєктів, 20 було допущено до другого туру. Через те, що не відповідали, наприклад, пріоритетному напрямку, або не були правильно заповнені форми необхідні. Були недостатньо креативними, як Андрій? Ні. Спочатку йде відбір до того, чи відповідає проєкт самій програмі. Тобто в програмі громадської ініціативи є конкретні вимоги. І якщо автори проєкту дотримуються їх, вони допускаються до другого туру. І вже в другому турі вирішується конкурсною комісією, чи відповідає він саме у цьому пріоритетному напрямку, чи зміст цього проєкту буде принести свої результати, так, які би хотілося. І тоді вже визначаються переможці. От, наприклад, цих 12 переможців, вони і відповідають і пріоритетному напрямку, і, от, наприклад, якщо цей проєкт брати до уваги, то він має і екологічну складову, тобто багато плюсів. Андрію, ось ви отримали 50, більше, ніж 50 тисяч гривень. А цих грошей вистачить? Чи скільки ви ще грошей будете долучати до цього проєкту? Ми отримали 50, і плюс там, по-моєму, 15% наші гроші. Ну, для того, щоб був старт, нам їх вистачить, в принципі, абсолютно. Ми знайшли банери, помили їх, звезли в одне місце. Дизайнер зробив моделі, ми відвезли на швейний цех хмельницький, тобто дали ще їм заробити місцевим виробникам. Вони нам відшили сумки, ми знімемо ролик і приймемо участь на фестивалі «Модні», показуючи повністю колекцію. А потім ми ще роздамо містянам наші вироби. Тобто там буде 150 сумок і рюкзаків, які ми маємо якимось чином цікавим роздати, або подарувати, або розіграти серед людей, яким, допустимо, це буде цікаво. Далі ми вже будемо, ну, не ми, а ці люди, от молоді дизайнери, які ми допомогли з цим проектом, будуть дивитися, чи дійсно цікаво. Ну, ми за те, щоб цей бренд створився і був в Хмельницькому, тому що в Україні зараз не так багато брендів, які використовують zero waste технології. І тому, якщо в місті з'явиться один молодий, новий бренд сумок, я буду тільки за. А нам цікаво, тому що ми великий фестиваль, в якого залишається багато сумок, і ми б могли їм надати багато банерів. І ми кожен рік можемо їм надавати велику кількість банерів для того, щоб вони шили свої сумки. Зрозуміло. Якщо ми говоримо зараз про гроші, пані Оксано, тут цікаво, на весь цей проект, на всіх 12 переможців витратило близько 1 мільйона гривень. Передбачено. А, передбачено. Так, вони ще в процесі реалізації. А взагалі, які кошти, мінімальні, максимальні, були надані переможцям? Від 50 до 100 тисяч. Це тільки співфінансування з міського бюджету. І не менше 15% мала громадська організація від свого боку.
також вкласти в ці проекти. І міська влада зацікавлена, якщо от громадські організації зрозуміли, чим зацікавлені, то міська влада зацікавлена в зростанні активності і кількості цих громадських організацій, які залучаються і створюються цікаві події, об'єкти у місті Хмельницькому. Пане Андрію, я так зрозумів, що ви ці сумки не збираєтесь продавати, вони будуть просто роздані людям. А за які кошти плануєте далі розвиватися цей бренд? А далі вони вже побачать, якщо дійсно людям цікаво, якщо є якийсь відповідний фідбек, то вони вже будуть самі їх шукати. Можливо, будуть шукати якесь фінансування або меценатів, або шити і потім створювати магазини, продавати. Ну, я думаю, ми будемо якось їм також допомагати, бо поки що на сьогоднішній день ми побачили зацікавленість велику. Навіть з різних міст України люди пишуть нам, тому що їм цікаві ці сумки. Тобто це така велика рекламна маркетингова акція. Да, ну це на мене це такий старт для молодого хмельницького бренда, який може потім перерости в щось велике і навіть на всю Україну стати відомим. Тому дуже прикольна програма. А знову ж таки раджу молодим громадським організаціям і дизайнерам скористуватися і подавати свої проекти. А пані Оксано, а який інтерес саме хмельницької влади підтримувати саме такі от проекти? Це налагодження співпраці з громадськими організаціями. І все. Так, я вже сказала, зростання активності і кількості для того, щоб вони залучались громадські організації, створювалися цікаві події і об'єкти у місті. А ви не плануєте якось допомагати людям правильно оформляти ці такі заявки або допомагати створювати такі ідеї, якщо плануєте? Ну, створювати ні, тому що це творчий такий процес, а оформляти дійсно можна звертатися в управління економіки, ми надаємо консультації. І хотілося ще поговорити з вами саме про статистику, оскільки цей проект діє вже не перший рік. Можете порівняти, скільки було заявок подано в минулому році, скільки в цьому, як зростає кількість, можливо, навіть зростають кошти, які виділяються із хмельницького бюджету? Кошти у нас передбачені 1 мільйон гривень. З кожного року, кожен рік 1 мільйон? Так, а ось подаються проекти, наприклад, в минулому році було 14 переможців, подавалися 37 проєктів. В цьому році 12 проєктів стали переможцями, з поданих 26. А як гадаєте, чому кількість заявок зменшилась? Не можу сказати. А можете ще розповісти нам про механізм? От якщо людина на наступний рік захоче долучитися і подати свою заявку на цей проєкт, що потрібно їй робити? Зазвичай ми оголошуємо конкурс навесні, про це повідомляємо і в офіційній сторінці Facebook управління економіки, на сайті міської ради. І обов'язково потрібно ознайомитися з самою програмою. Там визначені всі умови, тобто як заповнювати, які бланки потрібно заповнити, які умови повинні, тобто які документи потрібно додати громадській організації про те, щоб підтвердити, що вона існує, що вона в місті Хмельницькому саме зареєстровано. Тобто, головне ознайомитися з нормативною базою. І консультації надаються в нас в управлінні економіки. Пане Андрію, ось ви пройшли через всі ці бюрократичні кроки. Можете прокоментувати, як це було? Ну, я можу сказати, знову ж таки, що ми кожен рік подаємось, тому що ця програма не складна. Ми пишемо багато проєктів і в різні фонди, і Український культурний фонд, і USAID. Можу сказати, що там набагато складніше оця процедура бюрократична, набагато більше паперів треба і документації збирати. Тут, тому я кажу, для молоді це супер, тому що тут вона не складна, ця програма. Тому для початку можна користатися нею. Ну, для тих громадських організацій, які планують потім писати гранти на якісь великі вже суми, творити якісь великі проекти, там, чи фестивалі, чи будь-які програми. Ця програма дуже зручна для молоді, перш за все, тому що небагато там пунктів, небагато заповнювати бумаг, тому ми, в принципі, залюбки користуємось нею. А якщо говорити про звітування, про використані кошти, це як відбувається? Наприклад, за 2018 рік була проведена робота з кожною громадською організацією, підведено підсумки, тобто виїжджались на кожні об'єкти, документально було підтверджені всі внески громадських організацій. Ну, у нас повна звітність, тобто ми контролюємо громадські організації. Проблем не виникає. Ні, проблем майже не виникає. А ось ви говорили, що в цьому році вже американський пікнік, він реалізував свою програму, а він же звітувався, чи є якийсь звітний період? Звітний період, в кінці року. Ми підбиваємо підсумки за рік. А пане Андрію, в наступному році ви плануєте подаватися з новими якимись креативними ідеями, можливо, готові щось анонсувати? Ну, у нас дуже багато, велика кількість ідей.
Тому ми слідкуємо за тими колами, які виходять на гурті. Наприклад, є такий портал, де можна дивитись, які грантові програми існують і куди можна подаватися. Ми зазвичай подаємось на все, що стосується культури і екології. Тому, якщо 2020 в Хмельницькому ця програма знову ж таки буде якимось чином торкатися культури або арта, або екології, то, звичайно, ми будемо знову ж таки подавати проекти, бо в нас дійсно їх багато. У нас осталось трошки часу, і тому ми можемо ще трошки детальніше поговорити про цей проект «Бюджет участі». Так, на які проекти він націлений, ми можемо поговорити про це і розказати, хто саме і як може взяти у цьому проекті участь. Значить, бюджет участі, в нас буде оголошено конкурс у вересні. Ми вже плануємо. Цього року? Так, цього року. Угу. І на наступний рік буде передбачено 3 мільйони гривень на реалізацію проєктів. Вартість проєктів до 150 тисяч гривень. Тобто кожна фізична особа, якій вже виповнилось 16 років, вона може створити свій електронний кабінет ось на цій платформі, про яку ми говорили. Її знайти дуже легко, я перевіряв. Так. Так, головне, щоб ви були мешканці міста Хмельницького, навчалися або працювали, і на що у вас є підтверджуючі документи. Ви формуєте свої ідеї, заповнюєте необхідні форми. І коли цей проєкт вже починається другий етап, це надання експертних висновків відповідальними виконавчими органами, які будуть відповідальні так, за реалізацію цього проєкту. Тобто ще такою одною умовою обов'язково це те, що проєкт має бути реалізований на землі або на об'єктах комунальної власності обов'язково. Тобто, щоб це було в компетенції органів міської влади. А ось чому мені тепер стало зрозуміло. Я коли дивився сайт, помітив, що дуже багато проєктів націлено саме на сферу освіти. Минулому році так. Так, і це було трохи дивно, чому так, а все через те, що у вас такі умови виходять. Так. Андрію, а ви не плануєте отримати гроші через такі проєкти? Ми приймали участь тільки, коли він з'явився, але нам було складно. Тому що якщо в цих проєктах, де ми от про сумки, да, там є комісія, яка сама вибирає, які проєкти доречні, які недоречні, які реальні, які нереальні, то в цій другій програмі голосують люди з міста самі. І людям нашим з міста, якби культура в них стоїть на другому місці, а на першому дійсно, от чому освіта? Тому що в кожної людини дорослої є дитина, яка вчиться в школі. І, звичайно, її більше цікавлять проєкти, які націлені на освіту або на здоров'я. Тобто, тому і перемагають в основному проєкти від освіти і також від, по-моєму, там здоров'я теж також достатньо. Ми приймаємо участь, але тут важче перемогти. Важче, а проблема виникала саме через... Ні, це не проблема, це дійсно, тут треба ходити, просити людей проголосувати, а проголосувати вони мають через інтернет, наприклад. Тобто тут дійсно треба дуже багато часу витрачати на промоцію свого проєкту. В нас немає стільки часу, щоб 2-3 місяці робити промо-проєкту і запрошувати людей проголосувати. Тому от нам, допустим, нашій організації ближче от така форма. Тобто у нас є цікавий проєкт, журі його оцінили як цікавий, і в принципі ми перемагаємо. Але є організації, які дійсно, яким цікавіше, наприклад, оцей проєкт. Вони пишуть, да, і там їх достатньо також приймають участь дуже багато, насправді, проєктів. А вашої сторінки особистої Facebook недостатньо для того, щоб привернути максимальну кількість уваги, щоб проголосувати такі проєкти? Було б достатньо, якби це був, якщо могли голосувати жителі там Вінниці, Києва, Чернівця, Подільська. А, що є тут, по-моєму, наскільки я знаю, це хмельничани вирішують, який проєкт їм цікавий, який ні. Але ми також приймаємо участь і в цій історії. Ну, а знову ж таки, тут вона більш масштабна, і тут вже мають голосувати громадяни, люди, які, ну, локальна спільнота міста. Тому тут перемагають ті, хто дійсно працює, залучає, просить голосувати, ходить, збирає підписи. Ну, воно також цікаво, але поки що нам там не дуже вдалося перемогти. Але, я так розумію, ви будете намагатися. Будемо, звичайно, також. А в цьому проєкті також є якісь від року в рік різні теми, різні направленості? Чи він завжди один? У нас є 6 сфер. Це охорона здоров'я, освіта, соціальний захист, культура, житлово-комунальне господарство. І тобто, ну, в цих напрямках ми приймаємо проекти. З року в рік тільки так. І ніяк не відбувається. Отож, на ще залишилось кілька хвилин. І я хотів
вас розпитати про саме ці сумки. Ви говорили, що знайшли хмельницьких дизайнерів, що вони вам придумують макети, як я зрозумів, проекти, і в саме Хмельницькому ви їх виробляєте. Хто ці люди, як ви їх знаходили, як взагалі це відбувається? Це мешканець Хмельницького Максим Ченаш, який вчився в Хмельницькому на дизайнера, потім він працював в Києві, у Вороніна, достатньо відомий бренд. Потім він повернувся в місто, я його давно знав і сказав, от є така цікава історія, не можу знайти дизайнера, який би зробив щось цікаве для фестивального народу. Сумки, бананки, рюкзаки. Йому сподобалось, він взяв і за тиждень видав нам 5 зразу. Ну, тобто ми не чекали там півроку, як зазвичай. Він через 5 днів вже приніс. І воно все було дуже цікаво, він продумав всякі замочки, цікаві кнопки. Тобто він підходив до фурнітури дуже класно. І всі вироби виглядали нібито з магазину. Ну, тобто супер. І ми подумали, що можна створити таку цікаву колаборацію. Ми будемо допомагати йому статися як сталий бренд місцевий. А він буде шити і, можливо, дійсно створить цікавий бренд за нашою допомогою і допомогою міської влади. Але ви тут використовуєте не тільки банер, але ще і ремні безпеки від автомобілів. Да, ми постійно думаємо, що ми можемо ще таке залучити, що не переробляється. Тобто ми, да, тут паски безпеки від машин, є банера, і ну, це на сумках. Потім на бананках ще там є такі стрічки, які відражаються. От, наприклад, якщо дитина йде і вночі світить фарами на нього машина, то воно, тобто видно, що там іде людина. Тобто такі світоотражательні всякі. Ну, з ним краще поговорити, бо він дизайнер. Я просто людина, яка допомагає знаходити кошти і робить йому рекламу. А він людина, яка креативна і придумує. А ось ви не знаєте, куди діваються відходи від цих банерів? Ось у вас була така цікава ідея, щоб банери не розщіплювалися у ґрунті, використовувати їх як сумки. Ну ж не всі 100% банерів йдуть на це. Є якісь обрізки? Не всі, так. Да. Ну, звичайно, з тої фабрики, де ми шиємо, ми їх зберемо і потім відвеземо туди, де їх можна здавати. У нас ж є в Хмельницькому пункти да, прийому, да, там скло. В нас навіть на фестивалі ми постійно залучаємо, щоб люди вчилися, привчалися сортувати фестивальне сміття, яке лишається, да, там скло в один, пластик в інший, папір в третій. Ну, до речі, буде цікаво, ми цього року, знову ж таки, прийшов на фестиваль, плануємо залучити одну електронну сцену, зробити з пластикових цих от кубів. Мається на увазі фестиваль Республіка. Так, він буде безкоштовний, тому всіх запрошуємо. Коли ми переробили минулого року, зібрали це сміття, я поїхав подивився, що ж ним роблять. І побачив, що його пресують в оці пет-пляшки пластикові, в такі великі куби. І вони такі просвічаються, я, ну, квадратні, класні. Я подумав, що в принципі для того, щоб було наглядно, що видно людям, що ми дійсно робимо такі штуки, взяти декілька кубів цих і створити з них якусь інсталяцію на цьому фестивалі, який зараз буде. І нам дали дозвіл, тому ми спробуємо ще зробити, щоб взагалі наглядно було, що от воно дійсно переробляється, пресується, а потім відвозиться і з нього роблять інші пляшки. Пані Оксано, ось Антирій розповів, що він працює саме, ну так будемо так говорити, з хмельницькими підрядниками. Це є умови вашого проєкту, чи це така? Ні, це громадська організація сама вирішує, з ким їм працювати. Тобто у вас немає ніяких таких умов, але ви підтримуєте якось проєкти більше, якщо вони повністю локалізуються у місті Хмельницькому? Там, наприклад, у вас є два цікаві проекти. Один з хмельницькими підрядниками, а другий там Київ, Польща, Росія, я не знаю. Це запитання до конкурсної комісії, яка проводить оцінювання. У нас вона затверджена, є 20 представників, куди входять до складу конкурсної комісії, входять і депутати, представники депутатського корпусу, і виконавчих органів міської влади, і громадськості за згодою. А скільки часу вони вивчають це питання, щоб зрозуміти, який проєкт цікавіший, для який потрібно виділити гроші? Це залежить від того, кожна громадська організація під час другого туру захищає свій проєкт. Тобто їм тобто дається час. Тобто ви приходили, як медиповну роботу? Так, вони захищають свої проєкти. Ви приходили разом з сумками? Звичайно, ми вже мали їх. Зразки? Бо, тому що це набагато більше дає шансів виграти, коли ти показуєш вже зроблений, створений проєкт. Людина не має собі уявляти, як він буде виглядати. От він вже є. Ми дали сумки, показали, нам дали декілька пропозицій, що там можна покращити. А які були пропозиції, якщо не секрет? Про банери, які краще використовувати. Ну, такі, в принципі, непогані, доцільні. Ну, про політичні банери, да, що теж їх якось переробляти, але щоб не було видно, які там партії. Ну, зрозуміло. Але це вже також плюс, тому що якщо люди вже дають пропозиції, значить ідея, в принципі, їм подобається. Да, цікаво.
Дякую, дякую вам, дякую нашим глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про ті ідеї та проекти, які можна реалізувати у нашому місті за рахунок місцевого бюджету. А розмовляли ми разом із Оксаною Казмірчук, головною спеціалісткою управління економіки Хмельницької міської ради, та Андрієм Зоїним, головою громадської організації «Територія», який придумав виготовляти сумки із старих рекламних банерів. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі завтра у темі дня.